Навчальний семінар «Активний громадянин. Ефективна влада», який стартував в Ужгороді, наразі має статус пілотного проекту. Його основною відмінністю поряд з подібними проектами є те, що він спрямований не на дорослу публіку, а на дітей. Зокрема, старших класів, які навчатимуться комунікувати з державними органами влади. Сьогодні, зважаючи на саму ціль і мету проекту, ми маємо учнів 9-8 класів, які в рамках цього проєкту будуть навчатися не стільки творити проєкти власні, такі локальні, на певні прогресивні зміни, скільки вчитися комунікувати із органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Захід відбувся завдяки міжнародному освітньому проєкту, до якого залучені Закарпатський інститут післядипломної освіти, громадська організація «Світ розвитку суспільства», а також Центр європейської політики міста Братислава Словацької Республіки. Саме представники останнього стали тренерами семінару. Як розповідають, у минулому подібний проект мав місце в школах Словацької Республіки. Наразі ж свій досвід демократії люб'язно надаватимуть закарпатським школярам. Оскільки це діти, ми намагатимемось застосовувати у своїй роботі інструменти неформальної освіти. Зокрема, це будуть різні форми ігор, які спрямовані таким чином, щоб учні під час донесення інформації навіть не усвідомлювали, що відбувається навчання. Це в результаті матиме позитивні висновки та цікаво проведений для дітей час. Участь у семінарі взяло 27 учнів трьох навчальних закладів краю, а саме Довжанської школи Іршавського району, Хустської гімназії та Ужгородської загальноосвітньої школи номер 20 ліцею «Лідер». Як розповідають організатори, бажаючих прийняти участь було багато, тож перед цим навіть був проведений конкурсний відбір. Уже створені шкільні команди по 3 чоловіка. Власне, ці дітки по командам, три працюватимуть, в кожному навчальному закладі працюватимуть над певним проєктом. Весь проєкт або робота в проєкті, від створення до того, як вони його бачать реалізувати, вона буде, фіксуватися відео, точніше творюватися відеоматеріал. Тому що нам важить, власне, не сам кінцевий продукт, проєкт як такий, а важить, щоб ми бачили, як діти комунікують, щоб ми на тих помилках, якщо вони будуть, а ясна річ, що вони будуть, щоб ми потім могли створити хорошу методику для того, щоб це поширювати далі. Працюватимуть тренери з учнями впродовж 2,5 днів. Також паралельно Ужгороду такі навчальні семінари проходять у Запорізькій, Полтавській та Миколаївській областях. В майбутньому організатори планують вийти на всі регіони України, зокрема передаючи свої напрацювання через керівників навчальних закладів.